Більше 20. Ага, вже пішов запис навіть конференції, тому нас зараз більше 25 учасників, і люди будуть доєднуватися, а Вадим Юрійович обов'язково всіх доєднає, за що ми вдячні. Отже, всього у нас на сьогодні заплановано 9 блоків інформації, так, з яких ви, шановні абітурієнти, шановні наші колеги, так, будете обирати саме те, що вам потрібно і що для вас актуально. Саме тому я казав про те, що буде не лишнім, якщо біля вас буде блокнот, так і ручка. Також у вас є ваші девайси, які можна використовувати і робити скріншоти, робити інші речі, нагадування собі якісь, для того, щоб з нами зв'язатися. Отже, мене звати Святослав, і сьогодні саме я буду вести і модерувати нашу зустріч. Тож, технічні моменти, шановні учасники, колеги, якщо ви не виступаєте, якщо ви в ролі слухача, будь ласка, стежте за своїм мікрофоном, він має бути виключеним. По-друге, якщо є якісь запитання, якісь технічні моменти, будь ласка, напишіть в особистий чат мені, або напишіть в особистий чат організатору, ми обов'язково вирішимо ваше будь-яке питання стосовно сьогоднішньої нашої конференції. І як я вже сказав, університет менеджменту освіти сьогодні відкриває цілий світ освітніх послуг, в якому варто буде зорієнтуватися і обрати саме те, що буде цікавим для вас. Регламент сьогоднішньої зустрічі. Шановні колеги, попрошу дотримуватися чіткого регламенту. Так, нехай виступ буде максимум 8 хвилин. Це зрозуміло. Для кафедр я би побажав трошки його скоротити. Він може бути і менший, тому що ми розуміємо з вами, що основні речі будуть візуально відображені, і можна буде подивитися, ознайомитися, так, заскріншотити собі основні моменти. Про все інше коротко, лаконічно чекаю від вас саме таких відповідей, за що вам буду вдячний. Зрозуміло. І, як кажуть, в путь. Я запрошую до вітального слова і до відкриття офіційного вже проректора з наукової роботи та цифровізації Державного закладу вищої освіти університет менеджменту освіти. Це єдиний, до речі, навчальний заклад при Національній академії педагогічних наук України. І запрошую Олега Михайловича Спіріна, член-кореспондент Національної академії педагогічних наук, професора. Будь ласка, Олег Михайлович, вам слово. Доброго дня, шановні колеги, шановні учасники нашої зустрічі. Дуже радий всіх вітати на нашому майданчику, на цифровому майданчику нашого університету, який налічує вже порядка 70 років своєї власної і досить таки відомої історії. Щодо місії нашого університету, будь ласка, наступний слайд, то в умовах глобалізаційних процесів, які нині проходять, університет вбачає себе як інтегратор інноваційних, наукових, освітніх, економічних, соціальних процесів, поширення культурного середовища університету як еталону українського суспільства. І в чому ця унікальність, чим вона підкріплена, як сказав Святослав, наш модератор, тим, що ми єдиний вищий навчальний заклад в системі Національної академії педагогічних наук України. І як вищий заклад освіти ми маємо унікальну можливість співпрацювати, залучати до нашої спільної роботи провідних фахівців з інституцій, а їх більше 10, Національної академії педагогічних наук України. Якщо ми говоримо про цінності, які ми сповідуємо, то це якість, це високі етичні стандарти, і ми їх неухильно дотримуємося, як із нормативної сторони, у нас для цього дуже багато зроблено, так і в нашому повсякденному реальному житті. Ми прагнемо до використання кращих світових технологій, зокрема освітніх, і нових розробок в галузі освіти та науки, і впроваджуємо їх на своїй експериментальній базі. Наступний слайд, будь ласка. Якщо ми говоримо про забезпечення високої якості освітнього процесу,
то це передусім, зрозуміло, що це підготовка висококваліфікованих кадрів, але зазначу, що ми забезпечуємо за багатьма напрямами спеціальностями весь цикл підготовки – від бакалавра до доктора наук. Тобто бакалавр, магістр, доктор філософії, доктор наук. У нас створені умови для підготовки науковими та педагогічними працівниками дисертацій, реалізуються додаткові освітні програми, і що характерно і особливо для нашого університету, ми здійснюємо не лише так звану дипломну, можна сказати, підготовку, так, а і післядипломну, тобто підвищення кваліфікації, де після навчання, де можуть проходити навчання, підвищення кваліфікації, і проходять реально біля 5000 осіб з усієї нашої країни, але здійснюють підготовку за багатьма напрямами, пов'язаними з менеджментом в освіті. Наступний слайд, будь ласка. Щодо структури нашого університету, то він має три потужних таких заклади. Це навчально-науковий інститут менеджменту та психології, більше якісь з вас сьогодні зорієнтовані, скажімо, на нього, і представники кафедр цього інституту будуть з вами сьогодні спілкуватися, тому що в основному бакалаврську, магістерську підготовку забезпечують вони. Центральний інститут післядипломної освіти, де якраз здійснюється підготовка і підвищення кваліфікації кадрів в освіті. Білоцерківський інститут неперервної професійної освіти. Будь ласка, наступний слайд. Якщо ми говоримо про нашу візію, то це дійсно ми маємо розвивати, і ми це робимо, корпоративну культуру лідерства. От, впроваджуємо власні університетські стандарти освіти, наукових досліджень, і ми переносимо багато в чому підходи і передові інноваційні, скажімо, методики, технології, які в кращих закладах, вірніше, установах Національної академії педагогічних наук України. Ну і саме головне, що ми створимо сприятливе середовище, інфраструктуру і умови для виховання як студента, як особистості, як того фахівця, що здатен працювати не лише в Україні, а в будь-якій країні світу. Наступний слайд, будь ласка. Щодо наукової діяльності, яка є ключовою, однією з ключових, крім освітньої діяльності, складників, одним із ключових складників діяльності університету, то це, відповідно, ну, факти. Факти говорять про те, що 25% викладачів – це доктори наук. Більше половини – це кандидати наук. І ще раз наголошую, ми запрошуємо, і у нас активно співпрацюють і члени-кореспонденти Національної академії наук, академіки, дійсні члени Національної академії наук, Національної академії педагогічних наук України. Тобто, ну, мабуть, небагато закладів вищої освіти можуть забезпечити, скажімо, залучення такої значної кількості фахівців до проведення навчальних освітніх занять. Проведення досліджень ми беремо, будь ласка, наступний слайд. Ми беремо конкурс і в наших дослідженнях, які пов'язані із, скажімо, національним простором науковим, але ми виходимо і проводимо активну міжнародну діяльність. От на слайді наведені деякі, скажімо, ну, одні з таких от провідних наших міжнародних проєктів, в яких ми беремо активну участь. Це і «Культурконтакт Австрія», це і «Еразмус+», і «Україно-фінський проєкт», і «Україно-литовський проєкт», от у вас на слайді. Будь ласка, наступний слайд. Щодо навчання в університеті, ми можемо виділити і вказати про окремі, скажімо, переваги, які ми виділяємо. Дійсно, в структурі, напевно, ми про це говорили. Сучасна матеріально-технічна наукова база. Ступенева освіта від бакалавра до доктора наук і підвищення кваліфікації. Залучення і до викладання провідних представників роботодавців і участь, відповідно, за програмою подвійних дуальної освіти і подвійних дипломів. Є відповідні кар'єрні перспективи, які забезпечуються вибором навчальних відповідних дисциплін. Ну і вивчення іноземних мов з носіями, іноземними студентами, адже в нас на навчанні присутні, відповідно, іноземні студенти, які можуть допомогти, скажімо, іншим студентам саме в тому опануванні мови іноземної від носія. Ну і академічна мобільність, зрозуміло, зокрема, за програмою подвійного навчання, подвійних дипломів. Наступний слайд, будь ласка.
можливість організації дистанційного навчання. Дистанційне навчання в університеті повноцінно проводиться вже значну кількість років на різних платформах. І це не лише було викликано, скажімо, пандемією, тими умовами, які були для закладів середньої освіти, вищої освіти. Ми це робимо на постійній основі і використовуємо дуже багато різноманітних платформ. І зараз, як кажуть, визначаємо, скажімо, для бакалаврів, для інших. От для одним із провідних платформ це Office 365 і Google Workspace for Education. Далі. Командна робота і студентські проекти. Це відмічаємо. В чому тут, будь ласка, назад слайд? Ми говоримо про те, що в нас студентське життя надзвичайно активне. Студентське самоврядування присутнє в усіх ділянках діяльності університету, починаючи від вирішення побутових проблем, пов'язаних з проживанням гуртожитку. У нас, до речі, гуртожиток фактично є, і він цей гуртожиток в центрі, майже в центрі міста Києва, до участі в роботі вченої ради, яка є основним ключовим органом, який забезпечує і реалізує напрями перспективні діяльності університету. Паралельне навчання, перехресний вступ. Відповідно, є для студентів, майбутніх абітурієнтів чоловічої статі кафедра військової підготовки, але зараз вона може забезпечувати відповідно і навчання осіб жіночої статі. За цих умов у нас на нашому сайті є більш детальна інформація. У нас є відповідні договори співпраці із закладами вищої освіти військовими, де таку підготовку ми у співпраці надаємо і проводимо. Ну і поселення в гуртожиток ми забезпечуємо 100% таке поселення. Ну і на останок хочу вам сказати про програму подвійного диплому. Наступний слайд, будь ласка. Це подвійний другий диплом у Республіці Польща за напрямами, які вказані на слайді. Більш детальна інформація наведена на за посиланням на сайті нашого університету. Заходьте на сайт у нашого університету, він досить таки інформативний. І все, що потрібно, ви там можете проглянути, ознайомитися і відповідним чином звернутися з запитаннями. Ви завжди отримуєте відповідь на ваші запитання. Отже, дякуємо всіх. Вітаю від імені ректорату університету, від персонально ректора університету, всіх на сьогоднішній зустрічі і сподіваюся, що ця зустріч буде плідною і результативною. Дякую за увагу. Дякуємо, Олег Михайлович. Дякуємо за таку чудову лаконічну доповідь про наші можливості загалом. І вітаю учасників з тим, що перші двері вже відчинені. Тож і будемо рухатись далі разом з вами. І про те, що казав вже Олег Михайлович, про наше місце розташування, про наш чудовий гуртожиток біля Спасу Покровського храму, так? Краще, як кажуть, зануритись у візуальне середовище і один раз побачити, ніж ви самі знаєте про те, скільки раз можна чути. Тому, Вадим Юрійович, будь ласка, відео в студію запускаємо. І можна буде звернути увагу на ті можливості, які реально у нас відображені будуть у цьому відео, як географічні можливості наші, так і технічні, так і просторові. Тому, будь ласка, Вадим Юрійович. Пропоную зробити наступним чином, аби не витрачати зараз час марно. Відео ми переглянемо тоді після нашого наступного, як я вже так символічно сказав, ключа від наступних дверей. Тому що ми рухаємось далі і хочу запросити до слова відповідального секретаря приймальної комісії нашого університету менеджменту освіти, кандидата наук з державного управління, доцентки, заступниці директора з навчально-виховної роботи, яка поділиться тими секретами, які можна використовувати саме вам для того, щоб отримати можливість швидко
і просто вступити до нашого навчального закладу і отримати вищу освіту або науковий ступінь. Тож, Ірина Віталіївна Жукова, будь ласка, вам слово. Добрий день, шановний Святослав. Рада вітати всіх учасників нашого вже такого традиційного зібрання. Я намагатимусь свій виступ зробити максимально інформативним, максимально лаконічним, доступним та зрозумілим для усіх бажаючих для вступу. Отже, основними кроками... Наступний слайд, будь ласка. Основними кроками вступника, які мають бути реалізовані під час вибору нашого навчального закладу, це обрання бажаної спеціальності освітньої програми, із якими ви можете ознайомитися детально на сайті нашого університету в рубриці «Вступникам». Я бажаю, щоб всі вже вдало, вірніше, вітаю тих, хто вдало склав ЗНО, зареєструвався для складання ЄВІ для вступу в магістратуру і бажаю успішного складання ЄВІ, тому що тим особам, які планують вступати до нас на магістратуру на основі диплома бакалавра, обов'язковим є складання єдиного вступного іспиту. Наступним кроком є реєстрація електронного кабінету вступника, що можна здійснювати починаючи з 1 липня. Наступне – це подача заяв електронних та паперових. Подача заяв для вступу на бакалаврат розпочинається з 14 липня, для вступу на магістратуру – з 15 липня. Тобто, приїжджаючи до нашої приймальної комісії, виберете з собою комплект документів, копій та їх оригіналів, а саме яких я зупинюсь на наступному слайді, і під'їжджаєте до нашої приймальної комісії. Наступний крок – це складання вступних іспитів для вступників на другий-третій курс бакалаврату на основі диплому молодшого спеціаліста та для вступу на перший курс магістратури. Потім я розкажу, які саме. Наступне – це пред'явлення подання оригіналів та копій необхідних документів, ознайомлення із рейтинговими списками, які формуються після складання останнього вступного випробування фахового, яке відбудеться 29 липня, та укладання договору і здійснення оплати за навчання. Наступний слайд, будь ласка. Отже, освітні програми, про які я зазначала, які ви можете обрати при вступі на бакалаврат та на магістратуру, зазначені на цьому слайді. Бакалаврат – це управління персоналом, економіка праці, психологія, підприємництво, торгівля та біржова діяльність та менеджмент. Якщо ж ви вступаєте до магістратури, то ви можете обрати управління персоналом та економіку праці, психологія, економіка та управління підприємством, менеджмент організації адміністрування, управління проектами, управління навчальними закладами, публічне управління та адміністрування, педагогіка вищої школи, християнська педагогіка та спеціальна освіта. Детальніше про ці освітні програми ви зможете почути безпосередньо під час презентації кафедрами, тому я зупинятись не буду. Наступний слайд, будь ласка. Це скріншот із сайту «Вступникам», де ви можете, тобто ви заходите на сайт університету і обираєте рубрику «Вступникам». В верхньому лівому куті її видно. Ця рубрика є активна і відразу вискакує такий складний списочок, в якому є саме така необхідна інформація для вступу. Щодо особливостей подання електронних заяв, щодо освітніх програм, щодо контактних даних роботи приймальної комісії, в якісь по які часи, контактні номери телефону, програма «Два дипломи», правила прийому, перелік конкурсних предметів ЗНО для вступу на відповідні освітні програми, графік прийому документів та вступних випробувань, саме із зазначенням дат, коли і що, і як, розклад вступних фахових випробувань, який буде розміщений на сайті ближче до кінця цього місяця, програми вступних фахових випробувань. Часто у абітурієнтів виникають запитання, де можна ознайомитися з переліком основних питань, які будуть винесені для складання вступних фахових випробувань. Значить, клікаючи на посилання програми вступних фахових випробувань, ви обираєте необхідну спеціальність,
І бачите цей список, і по ньому можна готуватись. Тобто ці питання будуть винесені на фахові вступні випробування. Рейтинговий список, перейшовши за яким, ви будете вже ознайомлені зі списком тих, зі списком вступників після складання вступного фахового випробування. Накази про зарахування та інформація для іноземних студентів. Наступний слайд, будь ласка. Перелік необхідних документів для вступу. Отже, особа, яка вступає на бакалаврат 14 липня або на магістратуру 15 липня, під'їжджає до приймальної комісії з документами, а саме оригінал та копія документу, що посвідчує особу паспорту, оригінал копія ідентифікаційного коду, оригінал та копія документу державного зразка та його додатку про раніше здобутий освітній рівень, на основі якого здійснюється вступ, копія та оригінал сертифікатів ЗНО або ЄВІ, копія військового квитка, інформаційна картка з балами ЗНО ЄВІ, кольорові фотокартки розміром 3×4, 4 штуки. І бажано, щоб ви під'їжджали відразу зі своїми папками на зав'язках, з файликами для того, щоб фахівці приймальної комісії відразу ж на місці комплектували вашу справу. Як уже зазначав шановний Олег Михайлович, у нас забезпечується поселення в гуртожиток для наших абітурієнтів. Наступний слайд, будь ласка. Перелік конкурсних предметів у сертифікаті ЗНО необхідний для вступу на ту чи іншу освітню програму. Значить, звертаю вашу увагу, що для тих, хто вступає на навчання на основі повної загальної середньої освіти на бакалаврат до нас, для вступу на таку освітню програму, як управління персоналом, економіка праці, психологія, менеджмент ПТБД, обов'язковими є складання таких предметів ЗНО, як українська мова і література, математика, та на вибір один із предметів – або ж історія України, або ж іноземна мова, або ж біологія, або ж географія, або ж фізика, або хімія. Наступний слайд, будь ласка. На цьому слайді міститься інформація для тих осіб, які вступають на бакалаврат на другий або третій курс, отримавши диплом молодшого спеціаліста, молодшого бакалавра. Знову ж таки, я не буду зазначати, які саме предмети ЗНО необхідні, ви їх бачите на даному слайді, але зверну вашу увагу, що для вступу на бакалаврат мінімальна кількість балів з кожного предмету для допуску до конкурсу має бути не менше 100. Наступний слайд, будь ласка. Для вступу на другий-третій курс для здобуття рівня вищої освіти бакалавр на основі диплома спеціаліста молодшого бакалавра, як я вже говорила, мають право вступати особи, які мають диплом молодшого спеціаліста бакалавра. При вступі на базі даного диплому необхідно до приймальної комісії обов'язково подати сертифікат ЗНО з української мови та літератури, ЗНО з другого предмету на вибір та скласти вступне фахове випробування. Графік вступних фахових випробувань буде розміщений на сайті ближче до кінця цього місяця. Наступний слайд, будь ласка. На даному слайді ви бачите строки прийому заяв та документів. В принципі, ця ж інформація продубльована на сайті. Я тільки зазначу, що реєстрація електронних кабінетів вступників як на бакалавр, як для бакалаврів, так і для магістрів, розпочинається з 1 липня. Прийом заяв та документів для вступу на бакалаврат розпочинається з 14 липня, закінчується 23 липня. Для вступу на магістратуру розпочинається з 15 липня і закінчується 23 липня. Наступний слайд, будь ласка. Так, ну, знову ж таки, це ті терміни, про які я зазначала для осіб, які вступають на бакалаврат на основі диплому молодшого спеціаліста, молодшого бакалавра, можуть вступати відразу на другий або ж третій курс бакалавра. І знову ж таки, прийом заяв до документів з 14 по 23 липня, проведення вступних фахових випробувань. Тут зазначено 24-30, ну, там у нас вихідні дні, і ми собі плануємо з 26 по 29 проводити вступні фахові випробування для тих, хто вступає на основі рівня молодшого спеціаліста. Наступний слайд, будь ласка. Те ж саме, прийом заяв та документів для магістрів. Реєструєте електронні кабінети вступника, починаючи з 1 липня.
а приймальна комісія готова буде приймати від вас документи, починаючи з 15 по 23 липня. Ну, знову ж таки, якщо у вас виникатимуть проблеми з реєстрацією електронного кабінету вступника, ви з 1 липня можете під'їжджати до приймальної комісії. Вірніше, там треба подивитися, з 1 липня під'їжджати до приймальної комісії, наші фахівці на місці допоможуть вам зареєструвати електронний кабінет вступника, то вже заразом можете і брати з собою документи, ось, щоб приймальна комісія почала формувати по кожному з вас папку. Наступний слайд, будь ласка. Так, процедура реєстрації на ЄВИ, ну це вже, в принципі, не є актуальним, тому що уже всі, хто бажали, зареєструвалися, і дай Бог, що все добре. Наступний слайд, будь ласка. Так, звертаю вашу увагу, що в нашому університеті розпочинають роботу освітні центри Крим, Україна, Донбас, Україна. Інформація про них є на сайті та також в рубриці вступника. Освітні центри, через які от ви можете вступати, Крим, Україна, Донбас, Україна, передбачають те, що вступники з непідконтрольних територій Донецької та Луганської областей та тимчасово окупованого Криму можуть вступати на навчання без ЗНО через наші центри. Контакти уповноваженої особи зазначені на сайті цих центрів. В принципі, я прошу далі перегортати презентацію, бо я вже бачу, що час виходить, а я просто ще зупинюсь на окремих моментах. Є можливість у нашому університеті паралельного навчання, є можливість в нашому університеті перехресного навчання, є підписаний договір для того, щоб вступати на кафедру військової підготовки для хлопців, тому це питання у нас також реалізоване. Є у нас прекрасний гуртожиток на території університету, що дуже зручно. І, в принципі, з року в рік всіх тих, хто подають заяви, ми розселяємо, поселяємо. Для тих осіб, хто не склав ЗНО або набрав меншу кількість балів, тобто менше стає можливість вступу без ЗНО через Польщу, тому що у нас є підписана угода з польським вузом. Є можливість також скористатися при вступі, вступати з допомогою так званих ваучерів диплому встановленого зразка. Ну, на слайді ви бачите, знову ж таки, наш прекрасний гуртожиток з нашими чудовими умовами для проживання. В принципі, все це основна така стисла інформація. Якщо виникають якісь запитання на сайті приймальної комісії, і зараз на слайді ви бачите контактні номери телефону, от, будь ласка, телефонуйте, запитуйте, звертайтеся, вся необхідна інформація вам буде надана. Дуже дякую за увагу. Дякуємо, Ірина Віталіївна. Дякуємо. До речі, шановні учасники, можна у чаті глянути, є посилання на наш університет менеджменту освіти, на наш сайт, заходьте туди і покроково, як і казала Ірина Віталіївна, можна отримати будь-яку корисну для вас інформацію, яку використаєте для того, щоб отримати разом з нами практику, досвід і, звісно, освіту. І, як я обіцяв, занурюємося з вами у візуальне середовище. Уявіть собі, людина, яка не так давно закінчила наш університет, просто від себе вирішила дати відгук, відеовідгук. Тож, будь ласка, Вадим Юрійович, чекаємо на відео. Привіт, майбутній керівнику! Сьогодні чудовий день, який надихнув мене написати тобі, хоча давно й не листувались. Сподіваюсь, що в тебе все прекрасно, і знаю, що зараз ти на порозі важливого вибору своєї майбутньої професії. Саме так. Позаду наполегливе навчання, вимогливі та строгі викладачі, нелегкі іспити та заліки. Але знай, все це було для того, щоб підготувати такого висококваліфікованого та цінного працівника, як ти. Перш за все, знай, як би не склалося, ти повинен бути людиною. Ти педагог, вчитель, навчитель, наставник. Ти майбутній лідер, а у центрі твоєї діяльності – дитиноцентризм, людиноцентризм. Та пам'ятай, щоб добре організувати свою роботу, потрібно добре все чітко планувати, слідкуючи за такою траєкторією, як день, тиждень, місяць. Тобто не забувай за свій органайзер, оскільки твоїми супутниками стануть тайм-менеджмент і тім-менеджмент, аналіз твоїх сильних та слабких сторін. Ти маєш володіти такими якостями, як стійкість до стресу, здатність домінувати, креативність, відповідальність, надійність, незалежність, сміливість, працездатність, увага до підлеглих, оптимізм,
гнучкість, вимогливість, цілеспрямованість, емоційне лідерство, комунікабельність. Особисті якості, які притаманні тільки тобі, це доброчесність, енергійність, впевненість в собі, високий рівень внутрішньої культури, порядність, фізичне та психологічне здоров'я, принциповість, відповідальність. Професійна, глибинні знання і високий рівень організації праці. З такими якостями можна створити дуже хороший колектив, який працюватиме конгруентно. Буду завершувати свого листа. Насамкінець скажу, що навчаючись, черпаючи знання, ти зможеш віднайти той ключик, який відкриє потенціал кожного, хто у твоїй команді. Бувай, щиро твій я. І ось девіз нашої групи. Ми сучасні керівники, динамічні і мотивовані. Прагнемо, досягаємо, віримо. Наше лідерство збудовує суспільство. Вперед! І так, як говорив Конфуцій, три речі ніколи не повертаються назад. Це час, слово та можливість. Тому не втрачай часу, вибирай слова, не упускай можливості. Якщо ти прагнеш розвитку своїх компетенцій, зростання професійних навичок, удосконалення сильних сторін та розкриття потенціалу, то вирушай на навчання до університету менеджменту освіти. Досвідчені викладачі та визнані науковці стануть тобі наставниками до шляху до удосконалення твоїх якостей керівника освіти. Бажаємо успіху! Дякуємо, Вадим Юрійович, за демонстрацію і перейдемо далі. Ви бачили, який відгук, так і зрозуміло, що на передостанніх слайдах теж було якраз те, про що говорив Олег Михайлович, так, про те, що наша дистанційна освіта використовує і Zoom, і Microsoft Teams та інші платформи. Тож, сьогодні більше про те, а як працювати з міжнародними нашими, з зарубіжними нашими кадрами, науковцями, викладачами, університетами. Про це та інше завідувачка відділу міжнародного співробітництва університету менеджменту освіти, старша кандидатка наук, будь ласка, Оксана Анатоліївна Ковтун. Дякую, Руслане Сергійовичу. Вітаю всіх учасників Дня відкритих дверей. І хочу зазначити, що міжнародна діяльність в нашому університеті – це один з трендів і розвитку. Загалом і вас, як людей, і майбутніх спеціалістів, і нас, науково-педагогічних працівників. Тому наш університет надає можливості для вас отримувати міжнародну освіту, закордонну освіту, занурюватися у такий міжкультурний простір, володівати новими іноземними мовами і дійсно розвиватися як особистості, як людині, як фахівцю. На цьому слайді ви бачите перелік основних наших партнерів, з якими співпрацює наш університет. Це партнери з Республіки Польща, університет менеджменту, Варшавський університет менеджменту, колегіум Humanum, через який ви можете за партнерською програмою навчатися і поступати до нашого університету за бакалаврськими і магістерськими програмами без сертифікатів ЗНО. Далі це університет природничих наук імені Яна Глогоша в місті Ченстахова. Також ми дуже щільно співпрацюємо з даним університетом. Наші студенти проходять стажування, програм стажування, бакалаври, магістри. Ми співпрацюємо в напрямку Erasmus+, і цього року, якщо вам буде цікаво, на нашому сайті є інформація про проведені заходи, коли наші викладачі і викладачі з цього університету проводять такий взаємний обмін знаннями у вигляді лекцій, які читаються для здобувачів вищої освіти. Також ми працюємо з Вищою школою охоронної праці в Катовіцях, Республіка Польща, за програмою подвійних дипломів.
Це магістерські програми, коли ви, навчаючись в нашому університеті, можете отримати ще диплом польський за певними напрямами. Дякую, що ви перегорнули слайд. Так, програма Д, 2D, ви бачите, це ми співпрацюємо з Вищою школою охоронної праці, подивіться. І за напрямами управління, за декількома спеціальностями, і за напрямом безпека, дуже цікава спеціальність, там є також певні напрями підготовки, і ви можете отримати 2 дипломи. Хочу сказати, що в цьому році, у вересні, наші перші будуть студенти, здобувачі, які отримають цей диплом, і ми обов'язково про цю подію повідомимо. Також на цьому слайді ви бачите, да, де значок університету Яна Глугоша, це фотографія наші науково-педагогічні працівники Тетяна Іванівна Бурлаєнка, Оксана Володимирівна Дубіна супроводжують наших здобувачів на офлайн стажування до міста Ченстахова. На сьогодні в такому нашому середовищі, пов'язаному із обмеженнями пандемічними, зараз наші здобувачі проходять онлайн стажування в цьому університеті. Також ми співпрацюємо за програмами Erasmus+, за різними напрямками щодо мобільності як здобувачів, так і науково-педагогічних працівників. Хочу зазначити, на слайді це не відображено, але нещодавно ми підписали договір новий з університетом в місті Любліні імені Вінсента Поля. Також ми будемо там співпрацювати за програмою подвійного диплому, але вже на рівні бакалавра. І там буде можливість проходити також стажування як здобувачам вищої освіти 1-го, 2-го, 3-го рівня і аспірантам, а також науково-педагогічним працівникам. І тому на нашому сайті буде обов'язкове оголошення стосовно того, що відбудеться зустріч з приводу того, яким чином будуть навчатися наші бакалаври за цією програмою в університеті Вінсента Поля. Тому буде цікаво нашим майбутнім абітурієнтам, оскільки ця програма починається для здобувачів вищої освіти 1-го та 2-го курсу навчання. Тому ми вас запрошуємо, слідкуйте за нашими оголошеннями на сайті і запрошуємо на цю зустріч, де більш конкретно буде йти мова саме по навчанню за цією програмою. Будь ласка, наступний слайд. І хочу сказати, що все це дає вам можливість ось по цих умовних сходинках рухатися тільки до вершин, досягати їх в особистісному розвитку, в своєму професіоналізмі, в вивченні іноземних мов, оскільки наш університет надає вам таку можливість і також можливість приймати участь у програмах Erasmus+, і можливо ви захочете створити, ось бачите, тут є на слайді ЄСМ, це такий орган студентського самоврядування в рамках програми Erasmus+, такий волонтерський. В Києві є на сьогодні тільки один такий офіс при університеті, при нашому університеті немає. Але якщо будуть такі бажання, така наснага створити такий центр з волонтерської допомоги іноземним здобувачам, які будуть проходити за програмою академічної мобільності навчання в Україні і в нашому університеті, допомагати і підтримувати їх. Наступний слайд, будь ласка. А я вам бажаю успіхів, я вам бажаю, щоб ваші мрії здійснились, а ми зробимо для вас все, щоб вони дійсно здійснились, і щоб ви змогли відчути цю атмосферу студентську, цю атмосферу на академічної мобільності, яка дозволить вам зрозуміти культуру інших країн і стати більш толерантними і наближеними до європейської студентської наукової спільноти. Дякую за увагу, приходьте до нас, ми на вас чекаємо.
Дякуємо, Оксана Анатоліївна, вам за чудовий, лаконічний і головне, що зрозумілий міжнародний зв'язок. Дякуємо ще раз. Отже, вже пройдено три такі блоки інформації, три двері відкриті, і ми долучаємось зараз до такої основної інформації саме по нашим освітнім науковим напрямкам, по яким ми і готуємо кращих спеціалістів. І хочу почати з того, що колись Альфред Адлер сказав про те, що психолог – це людина, яка дивиться на всіх інших, коли в кімнату заходить гарна дівчина або гарний хлопець. І я передаю слово кафедрі психології та особистісного розвитку університету менеджменту освіти. Будь ласка, шановна пані Юлія Михайлівна, вам слово про вашу кафедру. Юлія Михайлівна, шановна, вімкніть, будь ласка, мікрофон. Я сподіваюся, і можна спочатку. Я сподіваюся, що ваш син виграв минулі змагання, так, ну, як мінімум для себе. Тож у нас так, на одному... Так, доброго рекорді... дня ще раз. Шановні колеги, мене добре чутно, видно, так. Так. Добре, отже, хочу вам запропонувати інформацію щодо нашої кафедри психології та особистісного розвитку університету менеджменту освіти. Наступний слайд, будь ласка. Окрім того, що я хочу сказати, що наш університет менеджменту освіти – це є заклад вищої освіти державної форми власності, який має більше ніж 65 років наукових і освітніх традицій, а це вже говорить про безперечний досвід наукових досліджень, таку традицію, да, наукових досліджень, які розробляються саме в нашому університеті. Він розташований в самому центрі нашої столиці. І мені здається, що будь-який студент, будь-який абітурієнт мріє приїхати в столицю нашої України, а також навчатися в самому осередку наукових знань, тому що навіть, наступний слайд, будь ласка, навіть гуртожиток, який знаходиться і поряд буквально там декілька десятків метрів від нашого університету, від нашої президії, де навчаються наші студенти, здобувачі наших знань, то наш гуртожиток знаходиться дуже-дуже поряд, буквально в самому центрі столиці. Не потрібно, я скажу так, як для студента це дуже важливо, що не потрібно витрачати зайвий час, зайві кошти на те, щоб добиратися кожного дня на навчання. До послуг студентів надаються сучасно матеріально-технічні забезпечення. Те, що ми говорили, комфортабельний гуртожиток готельного типу, наукова бібліотека з усіма фондами. Тобто наш студент, наш добувач знань отримує усе необхідне для того, щоб якісно навчатися. Також він може продовжувати навчання в аспірантурі, здобувати нові і нові знання, нові наукові наробки. Далі, будь ласка. Так, також ми хотіли сказати, що наша кафедра психології та особистісного розвитку забезпечує не тільки теоретичні знання для усіх наших здобувачів освіти, а й також дуже багато майстер-класів, практичних занять. І я, як старший викладач кафедри, можу сказати, що я в своїй діяльності дуже часто використовую і практичні знання, і майстер-класи, і будь-які такі полілогічні заняття, де студенти можуть здобувати і практичні навички, оскільки дуже багато людей стикаються з проблемою, коли вони завершують навчання, вони не мають практичних навичок, в них мало практики. І ми своїм студентам, майбутнім психологам, надаємо якраз можливість практикуватися уже в процесі навчання. Ну, безперечно, те, що ми говорили, навчання за програмою «Два дипломи», да, це є безперервно, безперечно великий бонус для наших здобувачів освіти. Наступне, будь ласка. Також наша кафедра особистісного розвитку забезпечує здобуття ступеня бакалавра психології на основі загальної середньої освіти, забезпечує здобуття ступеня бакалавра психології на основі диплому молодшого спеціаліста
увага, будь-якої спеціальності та здобуття ступеня магістра психології на основі диплому бакалавра або магістра також будь-якої спеціальності. Тобто ми надаємо гнучку можливість змінити свою професію, більше того, здобути вищу освіту. Наступний, будь ласка, слайд. Так, ну тут деталі щодо нашої освітньої професійної програми. Бакалаври навчаються на очній та заочній формі навчання, і магістри, як правило, на заочній формі навчання. І наступний. Також наша кафедра забезпечує поступовий розвиток і психологічний супровід усіх наших здобувачів знань, починаючи від здобуття ступеню бакалавра психології аж до доктора наук, не лише до доктора філософії, а й до доктора наук. Наступний. Так, важлива, цікава інформація. На нашій кафедрі працює 12 викладачів, серед яких 4 доктори наук, 7 кандидатів наук та 1 старший викладач. Наступний. Щодо того, що дуже багато студентів мріють, абітурієнтів мріють не лише здійснити свою мрію і навчатися в високопрофесійному закладі, отримувати якісне навчання, поєднувати теорію та практику, що забезпечують наші викладачі нашої кафедри. Але я скажу за власним досвідом, наступний слайд, будь ласка, поки що. Я скажу за власним досвідом, що дуже багато людей запитують себе, де ж можна застосувати, да, застосувати свої знання після того, як отримаєш професію. Отже, наша кафедра відкриває перспективи не тільки створення власної справи, індивідуальної власної психологічної справи, а також і можливість кар'єрного зростання, обіймання керівних посад, оскільки ми знаємо, що зараз професія психолога є надзвичайно актуальною важливою професією, особливо наш сучасний такий досить динамічний, складний світ, де психологічних питань виникає дуже багато та проблем, зокрема. Розширювати, ми надаємо можливість розширювати професійну мобільність, працювати як онлайн, так і очно. І також ми надаємо можливість, нові можливості професійної самореалізації, самовдосконалення. І, зокрема, да, от те, що я говорила, студенти запитують, де ж ми зможемо потім працювати. Так? Працювати, отримуючи ступень бакалавра, наші студенти можуть працювати психологами та психологами-консультантами в закладах освіти, в позашкільних закладах, в медичних установах, в соціальних установах, в органах внутрішніх справ, фахівцями, наприклад, у сфері HR, да, у сфері знаймання робочої сили, лаборантами в галузі освіти, фахівцями в галузі освіти та спеціалізованої особливої освіти, та інспекторами, наприклад, в галузі соціальної допомоги, соціальними працівниками. Тобто галузь застосування своїх психологічних знань досить широка. І наступний слайд. І де ж можуть працювати, такі можуть працювати наші магістри-випускники. Вони можуть працювати психологами в освітніх, виховних, виправних закладах, викладачами психологічних знань в різного типу вищих та середніх закладах освіти, соціальними працівниками, менеджерами в різноманітних соціально-психологічних службах. Вони можуть формувати власну професійну діяльність, працювати психологами та психологами-консультантами, надаючи допомогу людям з різноманітними психологічними труднощами. Можуть працювати також у клініках соматичних та психічних захворювань, при різноманітних центрах здоров'я, соціальними працівниками та психологами в різноманітних центрах допомоги та тимчасово переселеними особами, на службах сім'ї та на телефонах довіри. Тобто, знову ж таки, підтверджую, що можливість працювати та застосовувати свої знання, ну, досить широкий спектр таких можливостей. Ну і в кінці на декількох слайдах ви можете побачити усю інформацію, наші контактні телефони на нашому сайті. Так, ось тут вони зображені. І хочу завершити тим, що за власним досвідом скажу, що навіть якщо людина помилилася і обрала будь-яку іншу професію, і вона, закінчуючи наш навчання, буває таке, що людина розуміє, що вона не може застосовувати або не хоче застосовувати ці знання, то у випадку з психологічними знаннями такого не може бути ніколи.
оскільки людина, навчаючись психології, вона як мінімум завжди може застосувати ці знання по відношенню до себе та своїх близьких. Дякую вам за увагу і запрошуємо навчатися з нашої кафедри в нашому університеті. Дякуємо, Юлія Михайлівна. Дякуємо вам за чудову витримку, за регламент. І також хочемо зауважити, що дійсно психологія – наука, яка допомагає розуміти не тільки інших, а й себе. Але ми переходимо до наступної нашої кафедри. Будь ласка, хочемо зауважити таку невеличку історію. Колись у Макаренка так спитали щодо завдання загалом педагогіки, тому що наступна кафедра саме педагогіки. І тоді педагог з великою буквою зауважив: завдання педагогів найпочесніше – створювати людські кадри для всіх галузей. Нашою педагогікою, як і нашою кафедрою, це я вже від себе, ми можемо пишатися. Тож запрошую, будь ласка, кафедра педагогіки, адміністрування і спеціальної освіти. До слова запрошується кандидатка педагогічних наук, доцентка Тетяна Анатоліївна Махиня. Наскільки я розумію, якщо Ірина Леонідівна, є якісь доповнення, будь ласка, але у регламент. Добре, до 12:05. Дякую. Да, пане Святославе, у нас тільки одна до вас звернення в чаті, уже наші абітурієнти є. І ви маєте про них говорити, тому що ми на них працюємо. Тому називайте їхні імена. Дякуємо. Їх, дякуємо. Да, бо це нам приємно. Зрозумів, так, тому що я просто не повністю зрозумів, що саме ви хотіли мені донести через чат, а от бачите, у такій вербалізованій формі все краще, зрозуміло. Тож з нами сьогодні є абітурієнтка, яка сьогодні з нами саме через кафедру педагогіки, так, тому що саме така спеціальність, як я розумію, її цікавить. Вона працює зараз фінансистом у приватному навчальному закладі і дійсно, у такому випадку для професійного розвитку, пані Оксана, ми підтримуємо ваш вибір. Тому що далі ви більш плідно зараз познайомитеся від Тетяни Анатоліївни з інформацією. Сподіваємося, що все буде класно і у вас, а ми будемо пишатися тим, що ви навчалися у нас. Тетяна Анатоліївна, вам слово. Дякую. Дякую, Святославе. Перед вами буде відеопрезентація автоматична. А я розпочну з історії. Історія становлення нашої кафедри має вже велику історію, більше 10 років. Працюємо, очолювали кафедру завжди провідні викладачі, і наразі ми працюємо у складі 10 викладачів під головуванням докторки педагогічних наук професора Ірини Леонідівни Сиданіч. Крім цього, на кафедрі працює ще 3 доктори і 7 кандидатів педагогічних наук. У такому складі ми займаємось як викладацькою діяльністю, так і здійснюємо наукову діяльність спільно із нашими здобувачами. Специфікою нашої кафедри є те, що ми здійснюємо підготовку уже за другим рівнем вищої освіти, магістерським. Як правило, наші викладачі достатньо досвідчені, достатньо мудрі. Середній вік наших здобувачів становить приблизно 40 років. Тому з такою аудиторією завжди велике задоволення співпрацювати. За час існування кафедри було реалізовано декілька міжнародних проєктів, десятки всеукраїнських проєктів, і здійснюється дуже багато досліджень, як з педагогіки вищої школи, християнської педагогіки, спеціальної освіти, так і з управління навчальним закладом. На кафедрі за час цього існування захищено більше 1000 магістерських робіт, тобто наукових досліджень, які в подальшому сприяли поліпшенню педагогічних і управлінських процесів в освіті. Що стосується нашої кафедри, то спочатку, з 2010 року, це були започатковані 2 освітні програми. Це управління навчальним закладом, це таке логічне продовження історії Центрального інституту, яка з 50-х років займалася саме підвищенням керівних кадрів.
і педагогіки вищої школи, на основі якої народилися ще дві освітні програми, які виникли за потребами наших здобувачів, які ми весь час відслідковуємо. Це християнська педагогіка, гарантом якої є завідувачка нашої кафедри Ірина Леонідівна Сіданіч, і спеціальна освіта за нозологіями, гарантом якої є доктор педагогічних наук, професор нашої кафедри Ладуш Віктор Антонович. На слайдах представлений склад проєктних груп, які відповідали за розробку саме цих освітніх програм. Кожна програма має свою унікальну мету, яка виходить із можливостей науково-педагогічних працівників кафедри, із запитів стейкхолдерів, із запитів викладачів, що реалізуються у варіативній складовій програми. А випускники наших програм за результатами навчання можуть переконатися і задовольнити свої амбіції у тому, що вони дійсно готові до ефективного управління в сфері освіти, з сучасним баченням менеджменту освіти, здатні оптимізувати процеси навчання, раціонально залучати за рахунок інноваційних проєктів та використовувати матеріальні і фінансові ресурси установи. Фахівці, за які завершили навчання за освітньою програмою управління навчальним закладом, можуть працювати у закладах освіти усіх типів і форм власності, в установах державного і громадського управління освіти, а також в соціальних службах, займаючи при цьому керівні посади. А випускник освітньої програми педагогіка вищої школи традиційно може бути викладати офіційно вже у закладах вищої освіти, університетах, академії, тому що ми формуємо нову генерацію викладачів закладів вищої освіти на основі оволодіння сучасними знаннями з педагогіки вищої школи шляхом використання активних прийомів і методів викладання дисциплін у закладах вищої освіти. Фахівець християнської педагогіки, зорієнтований на викладання програм духовно-морального спрямування та виховання на засадах християнських цінностей, сприяння становленню християнських і громадянських компетентностей, особистостей, яких готує, навчає в подальшому. А такі фахівці можуть працювати у закладах освіти усіх типів і форм власності на різних посадах педагогічних і наукових працівників. І остання програма, яка у нас з 2018 року діє, це спеціальна освіта за нозологіями. Це в умовах інклюзії освіти, в умовах державного привернення уваги до проблем дітей з особливими освітніми і фізичними потребами, виникає необхідність дуже великий заступ суспільства у саме у таких працівниках. І в минулому році ми успішно пройшли акредитацію за цією програмою. У нас лише 20 місць у цьому році набирається, і дуже великий конкурс на цю спеціальність. Тому поспішайте у першу хвилю бути готовими подати до нас документи. Фахівці у цій галузі можуть працювати у закладах загальної середньої, позашкільної освіти, реабілітаційних центрах, так само інклюзивно-ресурсних центрах. Їм може працювати на посадах вчителя, логопеда, вчителя-дефектолога чи логопеда. Навчання за програмами, як правило, півтора роки, окрім спеціальної освіти, навчання за якою здійснюється два роки. Що стосується переваг навчання, що стосується здобутків викладачів і студентів нашої кафедри наукових здобутків, це все можна ознайомитися на сайті, а детальну інформацію Ірина Віталіївна Жукова, що стосується подачі документів, надала. Тому чекаємо вас з документами у аудиторії 1-9. Будь ласка, приходьте. І здобувачі наші, хочу зазначити, можуть ще продовжувати навчання. Як правило, 80% здобувачів у аспірантурі – це є випускники нашої кафедри, що стосується спеціальності освітні педагогічні науки. Дякую за увагу. Спробувала вкластися в час, який мені Святослав визначив.
Тому... Дякуємо, Тетяна Анатоліївна. Я думаю, що ви встигли. Окрім того, що ви встигли, все доволі зрозуміло. І ми пам'ятаємо про те, що у спільному чаті є посилання і на сайт офіційний університету менеджменту освіти, і є особисто навіть мій телефон. Є також телефон Олени Вікторівни, яка займається приймальною комісією. Тому всі максимально проінформовані. І я вдячний вам, Тетяна Анатоліївна, Ірина Леонідівна, за те, що все виходить так коротко, лаконічно і зрозуміло. Прямуємо, будемо казати, за вказівками Антона Павловича Чехова. Я думаю, що все виходить доволі талановито. І хочу зауважити, що найбільша кількість дверей вже пройдена і залишилось ще дві двері. І трошки більше таких функціональних ключей у вигляді наших співробітників, які відчинять ці дві двері. І почнемо ми з того, що підприємець – це людина, за словами Девіда Карпа, так, це людина, у котрої є бачення, візія про те, що казав Олег Михайлович Спірін, і котрий хоче творити, хоче. І саме про це, про творення, про бачення сьогодні з нами поспілкується Тетяна Іванівна Бурлаєнко, це завідувачка кафедри економіки, підприємництва та менеджменту, кандидатка педагогічних наук, доцентка разом із Ольгою Анатоліївною Брусніцовою, старшою викладачкою кафедри. Будь ласка, вам слово. Регламент дотримуйся, пам'ятаємо. Да. Дякую, Святослав. Щиро вітаю всіх учасників нашої зустрічі. І сьогодні вас вітає кафедра економіки, підприємництва та менеджменту Державного закладу вищої освіти Університет менеджменту освіти. Кафедра була заснована в 2003 році, і по сьогоднішній день ми успішно готуємо професіоналів своєї справи. На сьогоднішній день кафедра економіки, підприємництва та менеджменту забезпечує навчання за освітньо-професійними програмами першого бакалаврського та другого магістерського рівнів, за освітньо-професійними програмами менеджмент, підприємництво, торгівля та біржова діяльність, управління персоналом та економіка праці за очною та заочними формами навчання з елементами дистанційного навчання. Освітній процес на кафедрі забезпечує 12 науково-педагогічних працівників практиків, які забезпечують викладання більше 80 дисциплін професійного спрямування. Свій багаторічний досвід ми передаємо нашим здобувачам освіти. Обираючи наші освітньо-професійні програми, ви зможете працювати на підприємствах державних, бізнес структурах. Ви зможете працювати на різноманітних посадах організаційно-управлінського та фінансово-економічного профілю. Багато наших випускників працюють в банківських установах, страхових компаніях, в медіа і рекламних агенціях, працюють айч-менеджерами по роботі з персоналом, також очолюють різні підприємства за різними видами економічної діяльності, ну і врешті-врешт засновують свою справу. Ми навчимо вас, як цього досягти, як стартап перетворити в успішний проєкт, як побудувати свою освітню траєкторію і свою власну кар'єру, як працювати в мультикультурному суспільстві, враховуючи виклики сьогодення, як стати лідером. Освітньо-професійні програми кафедри постійно оновлюються в умовах швидкопливних глобалізаційних змін, шляхом додавання нових дисциплін, таких як self-management, дизайн мислення, бренд-менеджмент, побудова бізнес-моделей, методи кваліметричної оцінки тощо. Здобувачі вищої освіти нашої кафедри успішно поєднують своє навчання з науково-дослідною роботою, беручи участь в різних проєктах підприємницько-менеджерського спрямування, таких як Loop of New Generation, всеукраїнський конкурс дипломних робіт під опікою Британської ради, проєкт Galaxy Camp спільно з асоціацією Child.ua, кейс-турніри «Кухня соціального підприємництва», економічні батли зі студентами різних навчальних закладів.
Отже, до переваг навчання в нашому університеті ми зараховуємо і подвійні дипломи, і академічну мобільність, і можливість навчання на декількох спеціальностях одночасно, створення бізнес-інкубаторів і стартапів, ну і, звичайно, навчання в найкращому світі Європи, в нашій столиці, де відкриваються всі перспективи, всі шляхи до успіху для наших здобувачів. Ну і хочу сказати, підсумовуючи свій виступ, що ми дійсно запрошуємо до нас на навчання, і ми гарантуємо, що ви будете успішними фахівцями і архітекторами майбутнього України, і ми доведемо, що мрії мають збуватися, а ми навчимо вас, як цього досягти. Запрошуємо до УМО, УМО назавжди, welcome. Дякую, Святославе. Дякую, дякую за теж, Тетяна Іванівна, за те, що дотримуєтеся регламенту, часу. І мені потрібно 2 секунди. Знаєте, що я зараз зробив? Я відчинив двері у кафедру публічного управління і проєктного менеджменту, тому що саме зараз, саме тут я і знаходжуся. І хочу сказати словами Ральфа Емерсона: найпоширеніший недолік службовця, управлінця – це нездатність зрозуміти, що він має справу з людським матеріалом. На нашій кафедрі, на якій я зараз знаходжуся, ви зможете зрозуміти, як з цим працювати, і допоможе вам у цьому Євген Григорович Карташов, завідувач кафедри, доктор наук з державного управління, кандидат філософських наук, український державний діяч, дипломат, мер міста Запоріжжя 2 каденції, депутат Верховної Ради 2012-2014 року, надзвичайний та повноважний посол України в Казахстані 2001 року. Разом з ними 2 чудові чарівні жінки – це Олена Володимирівна Алєйнікова, доктор наук з державного управління, професор, та Тетяна Олександрівна Букорос, це кандидат політичних наук, доцент. Будь ласка, теж регламент, шановні, до 12:19-12:20. Давайте спробуємо завершити. Публічне управління, проєктний менеджмент. Будь ласка, Євген Григорович. Мікрофон, Євген Григорович, мікрофон вімкніть. Дякую. Дозвольте щиро вітати сьогодні від нашої кафедри всіх слухачів сьогоднішнього дня, такого чудового, сонячного. Я хочу запитати, що більше всього бентежить наших людей? Бентежить те, що у нас сьогодні занедбана економіка, велике падіння соціальної сфери, яке веде до зубожіння населення. І головною причиною є те, що керівництво нашої держави, регіонів, окремих трудових колективів приходять некомпетентні люди. Тільки на останніх виборах, де були вибрані близько 200 тисяч народних депутатів, 2/3 були обрані вперше. Тому створення нової ефективної системи управління потребує підготовки кадрів нової генерації. І саме цим питанням займається наша кафедра. Я вважаю, що ті, хто побажає сьогодні вступити до нас, зроблять добрий подарунок собі, державі, ну і нашій кафедрі в тому числі. Кафедра має потужні наукові сили, професійних викладачів, має 4 доктори наук з державного управління, 3 професори, 8 доцентів. Тільки за останні 3 роки нам видано підручники і монографії децентралізаційної реформи в Україні у контексті європейської інтеграції, державне та регіональне управління, проєктний підхід до публічного управління, основи публічного управління та антикорупційна діяльність. Все це буде мати добру допомогу для всіх слухачів, як буде володівати спеціальності нашої важливої такої, як науки управління. Я вважаю, що кафедра готова до зустрічі з вами. Просить вас, будь ласка, приїздіть до нас як можна скоріше, займати місце в черзі, а ми зробимо все можливе, щоб ви відчули потрібність саме в системі наукового управління і державою, і трудовими колективами
і бажаю успіхів вам на майбутнє. Передаю слово для своїх колег. Дякую, шановний Євгене Григоровичу. Дозвольте продовжити презентацію нашої кафедри, і я щиро рада вітати всіх на нашому відкритому заході. І кожна кафедра дуже гарно представила свої сильні сторони, а все це позиціонує наш рідний університет. Мені це особисто дуже-дуже приємно, і хотілося представити освітню діяльність і стратегію кафедри публічного управління і проєктного менеджменту Державного закладу вищої освіти Університет менеджменту освіти. Наша кафедра, наш колектив спрямований на застосування оптимального співвідношення європейських цінностей в освіті та вітчизняних традицій підготовки фахівців вищої кваліфікації в умовах формальної, неформальної та інформальної освіти, як ви знаєте, що це наразі дуже є важливим і дуже перспективним. Унікальність цих наших освітніх програм, в першу чергу, це здатність нашого колективу. Колективу, як ви чули, високопрофесійного, як сказав Євген Григорович, реалізувати стратегію, залучаючи професіоналів, практиків і науковців Національної академії педагогічних наук України, українських, закордонних партнерів університету, керуючись принципами відповідності міжнародним стандартам якості в поєднанні з постійним процесом підвищення професійних компетенцій науково-педагогічної школи нашої кафедри. Колектив кафедри шанує свої традиції і прагне підтримувати високого статусу управлінців, професіоналів. Ми активні, ми ініціативні, ми творчі. Диплом бакалавра, магістра, спеціаліста за будь-якою спеціальністю дає вам можливість здобути освіту за освітніми програмами магістерського рівня. Перша – це програма управління проектами спеціальності менеджмент, і друга – освітньо-професійна програма публічне управління та адміністрування спеціальності публічне управління та адміністрування. Термін навчання за двома програмами – 1 рік і 6 місяців. Форма навчання заочна. На сьогодні підготовка здобувачів вищої освіти за програмою управління проектами вважається однією з актуальних і перспективних. А project management є найбільш ефективною технологією управління при вирішенні певних завдань реалізації проєктів та програм, організації та здійснення аналітичної, управлінської та адміністративної діяльності в бізнесі, державному управлінні, освіті, громадській та творчій діяльності тощо. Метою підготовки здобувачів вищої освіти за освітніми програмами публічного управління та адміністрування є професійна підготовка висококваліфікованих, відповідальних фахівців, спроможних розробляти, аналізувати і реалізовувати публічну політику в будь-якій галузі, ефективно і результативно виконувати управлінські функції, сприяти інноваційним процесам у публічному управлінні на основі світових та європейських стандартів. Хотілося б звернути вашу увагу, що дипломований магістр, дипломований спеціаліст за будь-якою спеціальністю може продовжити навчання на освітньо-науковій програмі нашої кафедри публічного управління та адміністрування для здобуття ступеня доктора філософії. Термін навчання за такою програмою – 4 роки. І ми вітаємо, якщо захист вашої дисертації доктора філософії буде достроковим. Здобуття вищої освіти за освітніми програмами у кафедри публічного управління і проєктного менеджменту нададуть вам широких можливостей, зокрема, продовження будь-якого напряму професійної діяльності і кар'єрне зростання, управління змінами в економіці, соціальній сфері, у всіх ланках державного управління, застосування інформаційних технологій, професійної мобільності, швидкої адаптації до змін і розвитку, прийняття управлінських рішень щодо запобігання та реагування на надзвичайні ситуації. І ще раз наголошую, продовження навчання в аспірантурі і докторантурі університету і безпосередньо на нашій кафедрі за спеціальністю публічне управління та адміністрування.
а також можливість брати участь в міжнародних конференціях і навчальних поїздках за кордон. Я особисто розумію, яка відповідальність лежить на кожному з нас за майбутнє молоді, за майбутнє тих, хто прийшов до нас і прагне прийти підвищувати кваліфікацію через отримання ще однієї освіти. Довіряйте нам, нашому професіоналізму та людяності. Ми відкриті до спілкування, до втілення всіх наших ідей і ваших ідей і проєктів. І наразі передаю слово Тетяні Олександрівні, будь ласка. Дякую, шановна Олена Володимирівна, дякую, шановні колеги. Дійсно, наші освітні програми є надактуальними, і якщо ви побачите на нашому екрані наступні наші слайди, ми представили наших стейкхолдерів, ми активно співпрацюємо із тими, хто є основними замовниками наших освітніх послуг. Це і наші вступники, і наші випускники, і, безумовно, представники тих секторів, де зайняті потім наші випускники. І я хотіла б декілька слів сказати лише про ті, зазначити про теми наших дипломних проєктів, які стають своєрідними кейсами для наших випускників у реалізації їхньої подальшої професійної діяльності. Зокрема, це в нас проєкти в освітній сфері, це розробка і створення проєктів фандрейзингу в освітніх закладах, це розробка завершених проєктів по створенню шкіл з розвитку IT-грамотності, з розвитку інтелекту дітей, це розробка і реалізація міжнародних шкільних проєктів, це тематика державного регулювання створення інфраструктури регіональних геоданих, це і управління зацікавленими сторонами освітніх проєктів, це і розвиток громадських ініціатив, розвиток громадських організацій, це рекламна кампанія різноманітних організацій, різноманітних форм власності. Отже, якщо ви бачите поле діяльності проєктних менеджерів наших випускників і поле діяльності випускників спеціальності публічного управління достатньо широкі. І ті знання, які надають наші викладачі кафедри, наші професіонали і практики, яких ми залучаємо, надзвичайно актуальні. Тому запрошуємо вас і до наших творчих майстерень, і до участі у освітньому процесі нашої кафедри. Дякую, колеги. Дякуємо, шановні колеги. Тож, двері відчинені, можливості надані, користуйтеся. І на завершальне слово я запрошую сьогоднішнього дня відкритих дверей, а сьогодні всі двері перед вами в Університеті менеджменту освіту відкриті. Тож, побажати удачі може Олена Леонідівна Фещенка, яку я запрошую, це заступниця директора навчально-наукового інституту менеджменту та психології, де й знаходяться ці чудові люди, які представляли всі кафедри. Олена Леонідівна, будь ласка, вам слово. Дякую, Святослав Сергійович. Шановні колеги, я вітаю всіх учасників сьогоднішньої нашої зустрічі. Мені дуже приємно і радісно, що ви знайшли час, такий теплий літній день, і розуміючи важливість нашої зустрічі, прийшли всі сьогодні на наш день відкритих дверей. Вітаю всіх наших гостей, майбутніх вступників і всіх, хто зацікавлений сьогоднішнім в нашій зустрічі. Хочу сказати, що дійсно наша зустріч, як оголосив Святослав Сергійович, сьогодні була під егідою такого лозунгу, як надання ключів, да, від дверей, які ми сьогодні відкривали. Я дякую всім нашим представникам кафедр, які з захопленням розповідали кожен про свою кафедру і відповідно про освітні програми, які ми можемо сьогодні запропонувати вступникам до нашого навчального закладу. І дуже сподіваюся, що після сьогоднішньої зустрічі в руках вступника дійсно буде той золотий ключик, який надасть можливість відкрити двері в його майбутній професійний шлях. Бажаю успіх на цьому шляху всім нашим вступникам. Я думаю, що сьогодні ви відчули нашу таку головний принцип, який пропонує наш навчальний заклад, це принцип студентоцентризму. Тобто все, що ми робимо, це задля наших майбутніх здобувачів і наявних здобувачів вищої освіти. Дійсно, як оголосив наш шановний проректор Олег Миколайович, головні принципи,
Я думаю, ви почули від кожної кафедри, як вони здійснюються. Це, в першу чергу, надання якісних освітніх послуг через різноманітними шляхами. Це і підготовка освітніх програм за потребами і здобувачів, і наших зовнішніх стейкхолдерів, роботодавців. І це забезпечення максимально комфортних умов для того, щоб наші здобувачі отримували ці знання. І я хочу відзначити єдине, що якщо сьогодні, можливо, якесь ваше запитання залишилось не відкритим для вас, то наш сайт Державного закладу вищої освіти університет менеджменту освіти максимально розкриє, я думаю, всі напрями, які можуть виникнути у вас з цього приводу. Я запрошую вас прогулятися за нашим сайтом і безпосередньо в структуру нашого університету, до нашого навчально-наукового інституту менеджменту та психології, на сторінці якого ви побачите всі наші структурні підрозділи, зокрема ті кафедри, які сьогодні представляли свої освітні програми. Ви можете познайомитись буквально з кожним викладачем, кожен викладач має свою сторіночку з їх діяльністю, ви можете познайомитись з будь-якою освітньою програмою і навіть подивитися сьогоднішні поточні розклади, щоб відчути себе вже майбутнім студентом. А як я буду навчатися, як будуть проходити мої заняття, в який час, які дисципліни я побачу в своєму розкладі. Це, я думаю, також для вас буде цікаво. Знайомтесь з нашою інформацією. Сайт надає дуже важливу і цікаву інформацію для вступників по кожному питанню. Якщо ви сьогодні щось не встигли, щось дочути, щось запам'ятати, то всі ці складові відзначені на сайті в закладочці вступникам. І телефони контактні, які надані, цілодобово працюють для наших вступників. Я чесно кажу, що це цілодобово. Наші працівники з задоволенням будуть відповідати на всі ваші запитання. Також хочу відзначити, що не чекайте першого числа, коли потрібно буде створити кабінет. Я хочу сказати, що ми працюємо вже сьогодні, кожного дня. У нас працює приймальна комісія для відповіді на ваші запитання. І під час створення кабінетів ми будемо допомагати кожному. Приходьте прямо до нас, і ми будемо з вами працювати над тим, щоб це ви зробили швидко і якісно, щоб не було ніяких у вас проблем з цього приводу. Тому, будь ласка, ми вас чекаємо вже буквально з понеділка в нашому закладі, приймальній комісії. Кафедри також працюють у нас, незважаючи на те, що ми сьогодні працюємо в дистанційному режимі, але ж викладачі, адміністрація інституту весь час на роботі, і ми готові спілкуватися з вами, відповідати на всі ваші запитання. Отже, я дуже бажаю, щоб дійсно сьогодні з нашої зустрічі ви пішли з золотим ключиком в руках до тих дверей, які ви собі запланували відкрити. І дуже хочу, щоб сьогодні ви відчули таку теплу родинну атмосферу нашого закладу, і ви сьогоднішнього дня стали нашою вже часткою нашої родини, і вам не хотілося від нас вже піти десь далі. Дякуємо. Дуже всім дякую сьогодні за роботу. Всіх вітаю з нашою гарною зустрічю і сподіваюся, що ми на цьому не прощаємося. А всім до нових зустріч, особливо для вступників. Чекаємо на вас в нашому закладі вищої освіти. Дякую. Дякуємо, Олена Леонідівна. І підхоплюючи тему щодо приймальної комісії, дійсно з 9 години і до максимуму працюємо кожного дня з понеділка по п'ятницю. І саме у вас є телефони у спільному чаті, за якими можна зателефонувати якраз і зв'язатися з приймальною комісією. І на завершення, друзі, учасники, відеоролик від нашого університету, ще одна візуалка. Прошу, Вадим Юрійович, будь ласка. Дивимось.
І як ви побачили, все нове, технічно оснащене і територію забезпечене. І все це для вас, шановні друзі. Тож, не прощаємося, але кажемо па-па, до зустрічі на Січових стрільців 52А, де й працює приймальна комісія. Успіхів вам! До побачення!